Ти, завдяки кому наше життя зігріте сонячним світлом і безхмарне, мирне блакиття небес. Право покласти квіти до меморіалу загиблих воїнів надається учням 7-го Б-класу Богатирівського ліцею «Промінь». Я не знаю.
Слово для привітання надається голові Прокопівської селищної ради Павленко Анатолію Миколаєвичу. Добрий день. Добрий день, ученики наші, родители и наш прекрасный педагогический коллектив. Хочу зачитать две телеграммы, которые пришли на адрес нашей школы и поселка. Харьковская областная державная администрация поздравляет Юлия Светлична, поздравляя с нагоды початку навчального року та день свята, день знань. Та Харківська районна державна адміністрація, та Харківська районна рада щиро вітає вас з Днем знань та початком нового навчального року. Голова адміністрації Раїна і голова районної ради Лисенко. А від себе хочу додати. Ви знаєте, кожен день такий мокрий. І сьогодні погода така, знаєте, говорять, що дощ – це добрий путь. Так що хочу поздравити всіх з початком учебного року. Желаю вам получить знания и родителям, ну, наверное, терпение, потому что опять начался учебный год, но это прекрасно. Наши первоклассники найдут новых друзей. Я думаю, все у вас будет хорошо. Учитесь, праздником вас! Слово для привітання надається представнику громадської організації «Діти Слобожанщини» Поповій Ірині Вікторовні. Дорогі діти, дорогі батьки, від імені Харківської обласної держадміністрації, від голови Харківської районної ради, від імені Юрія Івановича, від Малишкої Оксани Васильівни, це заступник голови Харківської районної держадміністрації, ми вітаємо вас з 1 березня, вітаємо вас з початком навчання. З сьогоднішнього дня ви школярі. Нехай маленькі, попереду на вас чекає ще довгий шлях, цікавий, ви будете навчатися, знайдете нових друзів, у вас дуже гарні вчителі, і ми бажаємо вам здоров'я, бажаємо вам успіхів, бажаємо вам найщиріших емоцій, і всіх вітаємо з 1 березня. Вокальний ансамбль «Про таланта» із пісню «Країна Калинова». Дайте вийти артистам. Артистам, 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 прошу, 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 прошу. І закривайте.
знайтися нам без нього. Він проспіває про новий урок і не забути цього голосу дзвінкого. Бо символ нашого життя – дзвінок. Право дати перший дзвоник надається учням 1 та 11 класів. Дзвонок, де? Дзвонок. А я ж не знаю, де дзвонок. Один дзвонок.